Ситуація з COVID-19 на Сумщині стабілізувалася, спостерігається спад захворюваності. За добу підтверджено 251 випадок коронавірусу. Темпи приросту смертності теж упільнилися. Кількість досліджень на SARS-CoV-2 теж зменшилась на 37%. Водночас Володимир Збаражський говорить про зростання захворюваності у деяких громадах. У нас є різке підчерку зростання захворюваності на території Бездрізької, Ворожбянської, Миколаївської, Миропільської та Свиської селищної ОТГ. Вакцинальна кампанія в області триває. Понад 900 тисяч мешканців Сумщини щепилися від коронавірусу. З них більше 20 тисяч – бустерною дозою. За минулу добу вакциновано близько 160 осіб. Це для області просто смішно. Це по там 7 людей чи по 5 людей на одну громаду. Це дуже мало за добу, тому я якраз звертаюсь до керівників органів місцевого самоврядування вчергове, як і кожен понеділок, ваш прямий обов'язок організувати цю роботу. З 2017 по 2026 роки на Сумщині діятиме програма з надання часткової компенсації сплачених відсотків за кредитами представникам малого та середнього бізнесу. Відшкодування надається в два етапи. Спочатку вона після проведення місцевого конкурсу надається за рахунок коштів бюджету об'єднаної територіальної громади, а потім проводиться обласний конкурс, відбір, переможці якого отримують кошти з обласного бюджету. На здійснення заходів програми у 2022 році з обласного бюджету передбачено 500 тисяч гривень, з місцевих бюджетів – майже 900 тисяч. У 14 громадах такі програми не затверджені. Крім того, у деяких регіонах місцеві програми відрізняються від обласної. Ключові зміни в обласній програмі, які не враховані в місцевих програмах. Значить, розширено перелік банків з 4 державних до всіх існуючих, у тому числі комерційних. Збільшено номінальну відсоткову ставку за кредитом з подвійної до потрійної облікової ставки НБУ. Збільшено період компенсації суб'єкту підприємництва з 18 до 24 календарних місяців. Визначено початок компенсації з 1 січня 2020 року. Територіальні громади звітують Антимонопольному комітету про надану державну допомогу. Дмитро Живицький наголошує, саме підприємці – головні наповнювачі місцевих бюджетів. Сьогодні розвиток малого середнього підприємництва – це шлях до успішності громад в різних галузях, абсолютно в різних напрямках. Майже 60 тисяч звернень громадян надійшло до органів виконавчої влади та місцевого самоврядування області протягом минулого року. Соціальний захист, комунальне господарство, земельні відносини, охорона здоров'я та дотримання законності. Із такими питаннями жителі Сумщини звертаються найчастіше. До облдержадміністрації надійшло 23 887 звернень. З них 22 тисячі зареєстровано через гарячі лінії і 1230 письмових звернень, у тому числі колективних, які підписали 8 890 осіб. Значна кількість звернень до обласної адміністрації вказує на недостатню інформованість населення про наявність місцевих гарячих ліній. Найчастіше у телефонному режимі порушують питання житлово-комунального господарства. Невирішення проблем, з якими звертаються люди, говорить про неадекватність органів місцевого самоврядування в цих проблемах. В місті Суми, невже якщо 3 роки люди звертаються з тим, дві особи з інвалідністю проживають, неможливо забезпечити, немає людей. 600 чоловік працює в міській раді. В місті Суми. І не можна вирішити питання по одному єдиному пандусу. 900, бачите? Я думав менше. За словами Дмитра Живицького, майже 90% звернень – це скарги на неефективну роботу органів місцевого самоврядування. У 27 громадах Сумщини відбулися сесії щодо розгляду питань фінансової підтримки територіальної оборони. Всюди, де вони розглядались, отримали підтримку, виділено 4 мільйони 130 тисяч гривень станом на сьогодні на підтримку територіальної оборони. Але ми бачимо, що майже у половині громад сесії ще не відбулися. Крім того, у Буринській та Лебединській громадах досі не затверджені бюджети на 2022 рік. У нас сесія була запланована на 17 лютого, але із 34 депутатів з'явився лише один. Сесію призначали неодноразово, обіцяють, але не приходять. Як ви кажете, втручаються ззовні там хтось, і сесія не відбувається.
З депутатами треба комунікувати, проговорювати. Їх так само, як і голів громад, обирали люди. Для того, щоб вони виконували свою функцію, це ж не просто болванчики, які піднімають руки. Дмитро Живицький закликав очільників Боринської та Лебединської громад докласти усіх зусиль, аби зібрати сесію, прийняти бюджет і виділити кошти на тероборону. Діана Писенка, Володимир Сурков, АТВ.